Не только во взятках, а и в целых схемах отмывания денег и списывания долгов подозревает народы. Депутат Сергей Каплин – топ-политиком Народного фронта и радикальной партии. В одной из схем фигурирует государственный Укрэкзимбанк, который, по словам Каплина, недополучил в результате сотни миллионов гривен. А значит, это повод для расследования Национальным антикоррупционным бюро и Генпрокуратурой, уверен политик. Протягом останніх кількох років у банківській сфері, в банківському секторі нашої держави орудує сьогоднішня голуба коаліція. Банда Ляшка, Авакова, Яценюка, вони призначили свого керівника на найбільший український державний банк «Укрексімбанк». Призначили заступниками, зокрема, одіозного банкіра з прізвищем Котов, який є другом Пашинського, який працював разом з дружиною Тищенка, бізнес-партнера Пашинського, якого поставили туди для того, щоб бізнес-партнер Пашинського Тищенко, який розікрав нафтопродукти Курченка на мільярди гривень, не віддавав борги державному банку. Я звертаюся до генерального прокурора і НАБУ. Ці керівники мають понести відповідальність за всі злочини. Котов, близький партнер і друг Пашинського, має сидіти разом з Пашинським за ґратами. Ми боролися з корупцією, будемо боротися з корупцією.